На календарі 5 січня, вівторок. Сонце зійшло о 7 годині 37 хвилин. Його захід о 16 годині 17 хвилин. Місяць у Скорпіоні. Йде 25-та місячна доба. За народним календарем 5 січня вшановується пам'ять святих Теодула, Федула, Сатурника та інших. З цього дня уже розпочиналась активна підготовка до різдвяних свят. Прийнято було прибирати будинок і готувати кутю. Наші пращури за погодою цього дня передбачали погоду листопада. Для цього дня характерна вітряна погода. Тому в минулі часи говорили: «Прийшов Федул, вітер подув». Це вказувало на хороший врожай. Сприятливою ознакою для врожаю вважаються ясні дні під час усього різдвяного посту з 28 листопада по 6 січня. А ось якою буде погода 5 січня, дізнаємося далі. За повідомленням обласного гідрометеоцентру, 5 січня в Миколаєві та області весь день буде хмарним. Зранку і до пізнього вечора йтиме дрібний сніг. Вітер північно-східний – 4-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 764 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 85%. У Миколаєві вночі температурний стовпчик сягне позначки мінус 14, а вдень – мінус 10. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується 13-12 градусів морозу. А вдень температурний стовпчик буде коливатися в таких межах – від мінус 10 до мінус 8. Приємного вам продовження дня і гарного настрою, незалежно від примх погоди!